Мабуть, багато хто з вас дуже чекає на продовження моїх розповідей про перебування мене за кордоном та як я живу в Австрії. Що ж, в цьому випуску я поділюся з вами своїми враженнями від цієї країни, яка колись була могутньою імперією. І як неодноразово, але обов'язково буває з будь-якими імперіями, перестала нею бути, і зараз є однією з розвинутих країн Європейського Союзу, з притаманною багатьом країнам ЄС неповороткою бюрократією. Тож тут знову я, Сергій Макаренко, і життєві історії, якими я з вами радо ділюся. А щоб не пропускати новинки, раджу зробити підписку на мій канал та натиснути нагадування. Та й вподобайки не завадять, а ваш коментар, так, саме ваш, буде дуже доречним. А тепер переходжу до розповіді. Власне, про Відень я поки що багато розказати не можу. Взагалі, про це величне і мальовниче місто вже й так дуже багато інформації можна знайти на Ютубі. Тим більше, що я в Відні жив десь 10 днів, але я періодично навідуюсь у Відень. Те, що мене вразило в центрі, це церква Святого Стефана. Це дуже великий собор чи костел. Звісно, його варто побачити на власні очі, як він виглядає. Він дійсно вражає своєю величчю як ззовні, так і зсередини. До речі, центр Відня і саме центр біля цього собору зафіксовано у фільмі «Акваріум» або «Самотні шпіони», який знятий за одноіменною книгою совєтського шпіона, який втік на захід і заочно має смертний вирок від москальських спецслужб Віктора Резуна Суворова, псевдонім його Суворов. А сам фільм було знято всередині 90-х років. І в тому фільмі є шмат кадрів, знятих в Україні. До речі, знімали фільм польська і українська кінокомпанії. Власне, кадри, зняті вже мною цього собору, як ззовні, так і зсередини, ви можете бачити зараз. Herzliche Einladung zum großen Friedensgebet am Dienstag um 16 Uhr nach Glaubenszeugnissen und Rosenkranzgebet.
Також ми були біля собору 21 вересня, і ми натрапили на святкування Дня миру, яке відбувалося біля цього собору. Тож я не оминув і цієї нагоди і зробив декілька відео. Мандруючи центром Відня, можна довго милуватися архітектурою та цікавими скульптурами. Наприклад, є такі скульптурні інсталяції, схожі на виставки. Я так розумію, ці скульптури від університету культури чи то мистецтв. Є ось такі цікаві об'єкти, як слон, який стоїть на хоботі, або таке величезне яблуко. Досить такі цікаві інсталяції, і наживо вони виглядають іще цікавіше. Що ще мене вразило у Відні, так це, звісно, Дунай. Це дуже велика річка, водна артерія, яка бере свій початок в горах Шварцвальду в Німеччині і перетинає декілька європейських країн, впадаючи в Чорне море в районі Ізмаїлу на території України. І по сей день Дунай є важливою транспортною артерією, по якій перевозиться величезна кількість різноманітної сировини. Коли ми трохи досліджували східну частину міста, то вийшли на зупинці Убана на східній частині Дуная і трошки помандрували, чи то острів, чи то така паркова зона, але дуже гарна, така цікава. Тож там є на що подивитися. Також хочу розповісти про транспорт в Австрії, в тому числі і залізничний. Я їздив ним тільки по частині Нижньої Австрії. Можу сказати, що збої в пунктуальності тут трапляються частіше, ніж в Швейцарії. В Швейцарії практично таких збоїв немає. Там транспорт ходить точно по хвилинах. В Австрії ж бувають запізнення та відміни транспорту. Але що мені сподобалося більше, це електрички. Вони більш охайні і комфортабельні. І як на мене, там менше людей. Немає поділу на перший і другий клас. Тобто електрички мені більше сподобалися в Австрії, аніж в Швейцарії. Хоча сама транспортна система, особливо залізниця, все-таки більш розвинута в Швейцарії. Вони дійсно сильно вклалися в це, і в них, звісно, менша територія. Але сама якість електричок, особливо нових, мені більше подобається в Австрії. До речі, в Австрії використовуються також поїзди ще з 80-х років. Нам доводилося декілька разів на таких їхати. Використовують навіть дизелі, якщо це якийсь приміський поїзд між невеличкими містечками. Я, до речі, зафільмував відео такого дизеля. А на День Незалежності України, 24 серпня, в центрі Відня на площі Марії Терезії відбувалося святкування.
Ми приїжджали у Відень, щоб теж побувати на цьому святкуванні. Якраз потрапили на саундчек однієї з відомих українських груп. І я це, звісно, зафільмував. На жаль, на сам концерт ми не залишилися, тому що є проблема з проїздом. Увечері у вихідний день громадського транспорту, щоб доїхати навіть відносно недалеко від Відня, просто немає. Заночувати в Відні не було де, тому ми були тільки на саундчеку. Ну і як же ж без гір? Хочу розказати вам про свій досвід гуляння горами в Нижній Австрії, тобто на території Віденського лісу. Як я вже розповідав у попередніх сюжетах про Швейцарію, про мої походеньки горами, ви вже в курсі, що я люблю гори. Хоча стан моїх суглобів не дає мені дуже добре насолоджуватися повноцінно прогулянками по горах, але бувають періоди, коли я все-таки стараюся вийти в гори і насолодитися цими панорамами. В Австрії я теж не оминув такої нагоди зійти на гору, яку примітив, коли приїхав. У мене було 2 вилазки на цю гору. Перша вилазка була на початку літа у липні. Було спекотно. На саму вершину цієї гори я першого разу не зайшов, оскільки це була моя перша вилазка, і я орієнтувався по Google Maps. Я помилково думав, що вершина лиса і плоска, наче футбольне поле, але виявилося зовсім не так. Це я зрозумів вже під час другої вилазки, коли все-таки дістався вершини. Тож першого разу я просто піднявся досить високо і зробив чудові фото та відео краси Віденського лісу та панорам. Також поїв суниці. Ці гори не такі скелясті, як Альпи на заході. Вони більш нагадують Карпати, вони поросли лісами, оскільки це східна частина, фактично початок Альп. Все це, звісно, ви можете побачити на відео, якими я ділюсь тут. Отже, це початок Альп, гори. Віденський ліс називається. Сам по собі Віденський ліс дуже великий шматок території. І ось це одна із частин. Тобто ось такий от початок Альп. В них тут ці гори називаються не гори, а пагорби. Тобто справжні гори — це вже скелясті Альпи, а це ще в них називається пагорби. Дуже схоже, дуже подібно до Карпатських гір. І рослинність дуже-дуже схожа. Багато смерек, багато лиственниці, тобто дерев. Якось так. Дуже гарно. Дуже гарно і повітря дуже чисте.
Друга вилазка відбулася в досить екстремальних умовах через місяць, вже посередині літа. Я вирішив купити снікерсів в магазині, кави і піднятися нагору. Друге. Була якраз неспекотна погода, хмаринки, дуже комфортно, не така, як минулого разу. Але я не розрахував все ж таки з погодою. Хоча по прогнозу не передбачалося дощу. Коли я почав підйом, пішов дощ. Добре, що я захопив з собою парасолю. Звісно, я міг повернутися, але щось мене переконало йти далі. Можливо, моя впертість і небажання спасувати. І от я підіймався нагору під час дощу. Це, до речі, цікавий досвід. Бо коли я підіймався, я чомусь згадував період, коли проходив строкову службу в армії. Це 93-95 роки, якраз незадовго після розвалу Совка. Моя перша частина строку служби проходила в Кримських горах. І я чомусь згадував Кримські гори під час осені, коли ми ганяли по них, і всі були в глині, і все таке важке, коли вона на ноги налипала. Я чомусь про це згадував, коли йшов вверх. Але це, звісно, не порівнюється, тому що там ми були змушені ганяти по цих горах по команді. А тут я сам, з доброї волі це робив і фактично отримував від цього насолоду. Мої кросівки не передбачені для походу по горах, але вони все ж таки витримали. Хоча ноги були дуже мокрі. Я намагався обходити рівчаки води. Ви на кадрах відео зараз самі можете бачити, що відбувалося, які потоки лилися по дорозі. І от я з рюкзаком за спиною, в одній руці парасолька, в іншій телефон, яким я знімаю відео, продираюся вверх. Були навіть дуже стрьомні ділянки дороги, дуже слизькі. Але що хочу зазначити, ґрунт тут не занадто глинистий, на відміну від Швейцарії. У Швейцарії глини дуже багато. І там на ноги ця глина налипає разом із мілким камінням. І це дуже сильно заважає рухатися. Тут земля ж не така глиниста. Але все одно схили дуже високі і підійматися по них було дійсно стрьомно. Я розумів, якщо я зараз поїду назад, то я доконаю свої суглоби, поламаюся і буду взагалі на візку кататися. Такий ризик реально був. Але давній досвід бігання і ходіння по горах мені допоміг успішно подолати і ці відрізки. І я врешті-решт дістався вершини цієї гори. І який я отримав сюрприз? Вершина гори повністю заросла деревами. Ніякого типу футбольного поля, ніякої площини, тобто ніякої плоскої рівнини. Я фактично дійшов до самого піку, який поріс деревами. Власне, це ви все прекрасно бачите на відео. І далі відео вже з моїми коментарями. Ну ось вершина гори, початку Альп. Тобто ось такі тут зарості. Є, звісно, оглядові майданчики, вони трохи нижче, але ось так. Це початок Альп в Австрії. Природа дуже гарна, нагадує Карпати. Але, на мою думку, на відміну від Карпат, не так все роз'їжджене від туристичних маршрутів цими квадроциклами і всім іншим, як в Карпатах. Тобто тут все-таки бережливо ставляться місцеві жителі і туристи до природи. До речі, ось так виглядає корнева система дерева, повалившися. Дивіться, які тут камінюче плелося. Зараз фактично я йду по хребту цієї гори. Тобто гора така досить таки довга і досить висока. От я йду зараз по хребту цієї гори. Він поріс лісом, на відміну від скелястих гір, коли якщо їхати далі в Альпи, то там будуть вже скелясті гори. А це проще лісом. Досить таки цікавий досвід. Дощ. Одному ходити в лісі в горах. Ага, є ще вища точка, ось вона така. Стежки майже не видно, але вона є. Ось так, ще найвища точка.
Так. Ну, будемо заходити на неї. Там далі має бути дорога. Да, дуже такий цікавий камінь скелі, шматок скелі. І все знову дерева. Дерева на скелі і трава. Отже, в попередньому епізоді я сказав, здається, неправду, що це найвища точка, ось найвища точка. Нарешті я її дістався. Вона поросла деревом. І ось такий йде спуск вниз, карколомний. Це фактично пік хребта. Там он, мені трохи видно через камеру, не знаю, буде видно чи ні. Інша сторона. Ще впадини, там села і далі пішли гори. Якщо буде видно через камеру, то буде трохи видно. Минулого разу я пройшовся внизу, там внизу дорога, стежка, потім переходить в дорогу. Я пройшовся там понизу. Бо не зайшов не з тієї сторони і не знав, куди і далі можна дістатися. Ну от фактично я на вершині гори. Так, ну як я бачу, далі дорога пішла, стежка і дорога. Досить таки цікаво. Дощ закінчився, вітерець, тож вже стало більш краще. Все, будемо здійснювати спуск. Далі дорогу я вже знаю краще. От такий вигляд мають початок австрійських Альп. Ця частина, звідки я зайшов на вершину, там знаходиться вершина цього хребта, невеличкого. Ліс, поросший лісом. Ця частина вирубана. Тут проходить стежка і дорога, стежка, яка переходить в дорогу і навпаки місцями. Точно можна сказати, туристичний маршрут. Але туристів багато тут не спостерігається, навіть в гарну погоду. Але вони є. Не міг не зупинитися, щоб вам показати, який чудовий краєвид відкривається з цієї точки. Минулого разу я йшов ось знизу, сюди не дістався. Там от частина рівнинна Австрії. Східна частина. Це починається пагорби. Вони називають пагорби ці гори. Ну а тут далі, туди захід, на захід пішли вже Альпи. Їх зараз не видно із-за хмар.
Та й так їх не видно з скелястих гір звідси. Це якщо приїхати кілометрів десь 30-40, біля 50 можливо, то вже там вони будуть. Звідси їх не так видно. Дуже гарно. Цікаво. Оскільки знову щось натягують хмари, треба йти далі. Треба йти спускатися в ліс. Там, де менше буде дощу. Я сподіваюся, що вже його не буде по моєму маршруту. Хоча там він іде. На заході якраз. Ну і трохи зафільмую шлях мого спуску. До речі, спуск такий не дуже пологий тут. Щебінь в переміжку із... Тут навіть ґрунт не глина, наприклад, як в швейцарських горах, а тут якийсь такий торфяник. І він хоч не так ковзає, тому що в швейцарських горах ця глина де завгодно. Коли суха погода, ще добре йти. Коли мокро, ноги так і їдуть. Травмуватися там можна дуже легко. Тому тут йти зручніше. Принаймні в цій частині гір. Звісно, травмовані суглоби дають про себе знати. Але люблю я гори. Я люблю ходити по горах. В моєму теперішньому стані не швидко, повільно, ретельно обираючи, куди ступати, але я ходжу. Тож, моя порада. Особливо, коли ви ще досить юні. Бережіть і укріплюйте суглоби. Особливо кульшаві суглоби ніг, коліна. Та взагалі, бережіть здоров'я. Бережіть, вкріплюйте, тренуйтесь, тому що суглоби – це рух, це радість від життя, від руху. Будуть хворі суглоби, русизм, Будуть хворі суглоби, не буде радості в житті, не буде рухливості. Отже, моя персональна рекомендація. Бережіть і укріпите своє здоров'я. Ну, майже дістався. Дороги, ох ти, чуть не шльопнувся, чуть не впав, а тут пішла така собі. Оп. Але добре, що це не глина. Дуже добре, що це не глина. Бо якщо б тут була вже глина, тут би я вже їхав п'ятою точкою, аж гай би шумів. Ну так, тут є вирубка дерев, лісів, але не така, вона не дика, тобто тут все дуже ретельно вимірюється і тут за цим дуже ретельно стежить. От так. Отже, так, тут багнючка в нас трохи є, але це нам не завадить піти. Тут є вже і суха частина, не суха, а така без багнюки. Все. Тепер залишилась частина досить таки довга, серпантиніста, але набагато менш екстремально, можна сказати, ніж була до цього. Кросівки треба буде помити
попрати. Трошки я їх уграв. Та і кросівки не для гір. Це просто для ходьби. Ну, що маємо, то маємо. Окремо ще хочу поділитися з вами кадрами австрійської осені. Осінь в східних Альпах дуже мальовнича, дуже гарні краєвиди. Я їхав автобусом і просто знімав краєвиди по трасі. І це дійсно гарно. Потім я ходив гуляти в одне із сусідніх сіл. Якщо їхати по дорозі, то там треба об'їжджати серпантином. А є дорога через гори, і дуже швидко можна дійти до сусіднього села, яке фактично на горі знаходиться. Тоді був теплий сонячний день, і я зробив багато фото і відео цього лісу, осіннього лісу, ці барви зі скелями. А коли був в селі, відпочивав біля церкви і дивився на небо, на чисте синє небо,
то мене чомусь зачарував політ пасажирського літака, якого я і зафільмував теж. Ну і насамкінець трохи про новорічні свята. Куди ж без них? Ось вам невеличка нарізка передноворічного Відня. Без снігу, правда, але все-таки новорічний дух відображено. Гуляючи іншою частиною центру Відня, ми натрапили на одну з 3 відомих у всьому світі віденських кав'ярень – це кафе «Централь», яка знаходиться в самому центрі Відня, район Бургфіртель. Ви самі можете бачити, яка стоїть черга до цієї кав'ярні. Я в цій кав'ярні ще не був, але сподіваюсь, що ще зайду туди випити каву. Це, до речі, культова кав'ярня, в якій було багато історичних постатей, зокрема таких як Зігмунд Фройд та Троцький. Так, комуністи любили і люблять жити шиком і за чужий рахунок, тобто на халяву. В Австрії, в невеличких містечках, наприклад, недалеко від Відня, таке містечко, як Баден, багато таких двориків, як кафе, дуже затишних. І от такий от святковий настрій. Дивіться, дуже цікаво, затишно. І от є ось такі Санта-Клауси, які лізуть в вікна, на дерева. І ось такий от святковий настрій, передсвятковий настрій. Отже, це центр Відня, Радхаус-Плац, передноворічний настрій, каток. Але снігу немає і Нового року так би не відчувається, тільки холодно трошки, трохи руки мерзнуть. Але снігу зась. Людей, звісно, багато. Вечір. Якщо в мене чутно буде голос через цей шум, то значить добре. А якщо ні, то значить буде. Ось стільки продається іграшок, стільки. І це все новорічні іграшки. Всі їх знімають. Така от ялинка біля Радхаус. Я б не сказав, що вона особлива якась, просто ялинка. Можливо, коли в темну пору, вже коли потемніє, там вмикається гірлянда. Але поки так. Ну, ось поки так. Центр Відня.
Центр Відня, самий центр, центральна пішохідна зона. І сьогодні така мряка, снігу немає. І такий от різдвяний настрій. Дощовий різдвяний настрій. Отак. І от туди далі, там знаходиться цей собор святого Стефана. Штефанплац. А ось магазин із природнім заспокійливим Cannabis World. Тобто канабіс продається легально і тут можна цілком легально придбати вироби з канабісу, як цукерки, так і сам канабіс. І все приладдя. Ялинка поки не прибрана ще. Але вже собор підсвічений. Ось така вийшла оповідь з мого першого австрійського досвіду проживання. Думаю, що наступний епізод буде про нюанси інтеграції в Австрії. Розкажу про відмінності зі Швейцарією. І, до речі, думаю, в наступному ж сюжеті розповім, як Швейцарія досі мене ще не відпускає в особі одного із швейцарських мобільних операторів. Дуже повчальна має бути історія. Сподіваюсь, що і ця інформація була для вас корисною і цікавою. Дуже вдячний вам за перегляди, за увагу до моїх епізодів, за підписку, вподобайки та ваші коментарі. З новорічними святами вас всіх, друзі! І я дуже бажаю, щоб Москвастан, тобто Росія, зникла в тому вигляді, в якому вона зараз є, із мапи світу, щоб вона перестала тероризувати нас і залишила в спокої інші країни світу, щоб закінчилася ця клята війна, яка вже і так забрала дуже багато життів українців. І звісно, ми, ті, хто живі, маємо пам'ятати про ці жертви, про ці взагалі неймовірні і незворотні жертви і смерті людей, завдяки яким ми живемо. І кожен має усвідомлювати і робити те, що він може там, де він є, і на що він спроможний. Також я бажаю від щирого серця народу України мудрості, яка так необхідна, щоб приводити до влади тих людей, які вболівають за Україну, саме про українську владу, а не ту, яка нищить Україну зсередини, допомагаючи москалям, стравлює між собою нас, українців, ділячи нас на категорії. Тому я бажаю всім нам мудрості. Бережіть себе і будьте здорові. До нової зустрічі в наступному році.